Доступних ліків стане більше. В Україні на чверть розширять список безкоштовних медикаментів. Поповнити списки державної програми «Доступні ліки» новими пігулками вирішили з початку серпня. І так, перелік медикаментів зі 150 може зрости до 200. Світлана страждає серцевою недостатністю. Однак користуватися державною програмою «Доступні ліки» жінка не може. Адже на більшість препаратів із безкоштовного списку в неї алергія. Тож жінка сподівається, що невдовзі до переліку доступних медикаментів увійдуть і безпечні для неї препарати. Бувало, приходиш в аптеку, питаєшся, чи є цей лік, і вони говорять, ні, немає, говорять, треба заказувати. А заказувати, вибачте, я як спиталася ціну, то такий, як мені потрібно, для мене. Аптекарі ж переконані, перелік медикаментів за програмою «Доступні ліки» однозначно треба розширити. Але тішаться й тому, що запропонованих безкоштовних пігулок цілком вистачає для нужденних. Відповідно до переліку замовили і відпускалось людям. Так що з тим проблеми тут не було. Список коло 157 препаратів є. Держава доплачує якусь частину препаратів, деякі оплачує повністю. Буває, що їх немає деколи на ринку, але це тимчасово. Проблеми із закупівлею препаратів і справді виникають, адже ціна медикаментів постійно змінюється, а у державному бюджеті на цю програму передбачена стала сума. Відтак, від деяких фармацевтичних засобів потрібно відмовлятися. Як завжди, виконання цієї програми в нашій країні трохи, на мою думку, відбувається не зовсім правильно. Ну, по-перше, всі мають претензії, і лікарі, і пацієнти, до переліку тих медикаментів. Тобто в переліку цих медикаментів нема кабінованих препаратів, ще якихось препаратів, які знають спеціалісти. Невдовзі кількість препаратів зі списку «Доступні ліки» може зрости зі 150 до 200 одиниць. Проте, якщо ж з державного бюджету і надалі не надходитиме дофінансування на програму, то безкоштовних медикаментів у аптеках навпаки поменшає. Наталя Галецька, Юрій Кісь, «Правда тут».